Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, як країні викарабкатися з тої ями, в якій ми знаходимося, як позбутися цього корупційного лайна, які перспективи про закінчення війни, про саботаж з боку держави, про те, що відбувається в енергетиці, про все це та інше будемо говорити сьогодні з депутатом багатьох скликань, колишнім головою делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи Володимиром Ар'євим. Володимир, вітаю. Вітаю. Дивись, в мене вийшов ефір про глобальну корупцію та системні хабарі в СБУ. Серйозно вийшов ефір. Так, я знаю, я побачив. Гучний. Про привезення мільйонів готівки, продаж посад і вплив, про продаж санкцій, торгівля санкціями взагалі, про, там, неймовірні речі. І от НАБУ і САП нарешті відреагували на це. Зразу хочу подякувати їм за те, що реакція все ж є попри все, і за те, що вони будуть займатися цією справою. НАБУ і САП, Національне антикорупційне бюро, зареєструвало кримінальне провадження за фактами можливого отримання неправомірної вигоди колишніми високопосадовцями Служби безпеки України Бакановим і Наумовим, лейтенантом Бакановим і бригадним генералом Наумовим. А після публічних заяв в мене в ефірі українського бізнесмена Сергія Ваганяна. Про це повідомило «Дзеркало тижня» в прес-службі, їм повідомили в прес-службі НАБУ. От скажи мені, будь ласка, чого варто чекати далі, це перше, і чому, наприклад, ті самі антикорупційні органи або деякі ЗМІ проігнорували цю інформацію з самого початку? І головне, чому і досі мовчить президент? А що може сказати президент? Він свого часу у 2019 році зробив заяву, що Баканов – це найчесніший голова СБУ за всю історію незалежності України. В принципі, чесно сказав всім бізнесменам, несіть мені бабло, якщо хочете безперешкодно працювати. Чесно, чесно. Якщо чесність полягала в цьому, то зрозуміло, чому президент сьогодні мовчить, тому що сказати, що Баканов чесно усім сказав давати йому хабарі і не соромився цього, це фактично підписати собі політичний вирок. Через те, що він свого однокласника, друга призначив на голову СБУ, мало того, головою СБУ, як ми з твого ефіру почули, де-факто був не Баканов, а був Наумов, бо до нього за всіма питаннями заходили в кабінет, і Баканов тут був тільки, скажімо так, фігурою, яка... Портрет, він був портрет. Фронтуючий портрет, так. Тому... Вибачте, переб'ю тебе, я запитав деяких людей, бо я знаю, що Баканов привів Наумова, а ще й зрадника Кулініча до СБУ. Я запитав, яким був Наумов в Генпрокуратурі. Відповідь була від 3 людей, які не узгоджували відповідь, він там скрепки перекладав. Я кажу, ви зараз жартуєте чи ні? Ні. І оця людина вибудувала корупційну систему в СБУ, де була і торговля санкціями, і торгівля посадами, і побори. То що ж це ми спостерігали? Талановиті люди. Єрмак таким самим був до цього продюсером кіно і захищав права власників малих архітектурних форм, ларьків. Але, бачите, є такі у нас таланти корупційні, кримінальні таланти в Україні, які чомусь дуже високо піднялися саме з приходом до влади Володимира Зеленського. Я вважаю, що це вже не випадковість, а система. Це і Міндич, і Баканов, я вже про Єрмака не говорю. Але Баканов є однокласником і другом президента. Вони з ним дружили, і вони були дуже близькими з самого дитинства, криворізького дитинства. Баканов абсолютно не мав жодного поняття про те, як працює Служба безпеки України. Зате, якщо ми згадаємо, як починав він діяльність на посаді голови СБУ, то одна із перших історій була у вересні 2019 року, на початку вересня 2019 року Баканова помітили в гостях на 70-річчі
Григорія Суркіса, президента футбольного клубу «Динамо» колишнього, співвласника футбольного клубу «Динамо», і одного із соратників Віктора Медведчука, державного зрадника України і кума Владимира Путіна. Тобто Баканов туди приїжджав спокійно, як голова СБУ, і нормально себе почував на цьому святі. І, вочевидь, саме з цими колами Баканов був дуже дружнім, дружив з ними, тому що, ну, в принципі, як і весь 95-й квартал, він мав в базі клієнтів переважно олігархів і бізнесменів, депутатів із партії регіонів, яка пізніше стала опозиційним блоком після Революції Гідності. І саме з цими колами він, я думаю, мав довірливі стосунки. І це, до речі, пояснює, чому саме сьогодні «Слуга народу» і колишній ОПЗЖ, вони так співпрацюють тісно між собою, а один із очільників ОПЗЖ Льовочкін, він є постійним гостем і в Офісі Президента, і отримував навіть від АРМи такі шматки, смачні шматки карпатської землі на Боржавському хребті. Ну, мало хто може похвалитися, що повністю підконтрольна Банковій АРМА роздавала би це на чесних конкурсах. Проте це така лірика, відступлення від основної лінії, але основна лінія одна, що Баканов був саме із тих проросійських кіл. Далі було питання просто техніки, як засунути йому особу, якій показати, ти будеш щось з ними працювати, і ти будеш, от, довіряй повністю, будеш весь задоволений з ніг до голови. І Баканов був задоволений, він разом із Наумовим стригли бізнес, Кулініча, який зайшов туди, він здавав південь України. І не тільки південь України, вони готували Україну до капітуляції в 2022 році. А Баканов цілком нормально ручкався так дуже по-приятельському в ложі не урядовій, а в гостьовій ложі у Верховній Раді України, коли з Медведчуком, який був, як відомо, зрадником України. А потім, коли Баканова спитали, а що ж ви так з товаришем таким цікавим ручкаєтеся, точніше Медведчука спитав. Медведчук відповів, я просто прочитаю цитату. А чому не можна вітатися? Він що, не рукопожатний? Ні, і я рукопожатний, і він. Тому все нормально. У Медведчука з Бакановим було все нормально. Тобто все це було зрозуміло, що ця структура точно не буде працювати на Україну. І що вся ця структура від самого початку, ті, хто, це вже я дивився, от там, де бачиш корупціонера, пошкреби, і там буде зрадник України. Тобто це абсолютно от якось корелюється, там між собою можна робити як є математичні аксіоми, а тут можна робити корупційну аксіому. Що ті, хто були проросійських поглядів, вони є одними із організаторів топ-корупційних систем. Тому ось, будь ласка, ось, от, до речі, Шефір був тоді на дні народження у Суркіса. Все нормально, вся ця система, для мене нічого нового не було, мені було єдине, що цікаво деталі, тому що це важливо, оскільки людина зсередини вирішила говорити. І мені не один бізнесмен розповідав про те, що СБУ, ДБР, БЕБ колишній до нинішнього призначення нового керівника, вони займалися
так як і інші структури, просто поборами і стрижкою грошей із громадян України, із бізнесменів, з усіх. Єдине, що Ваганян фактично виявився єдиним, хто погодився говорити про це публічно. Оце, до речі, вибачте, мене здивувало. Це так мене от, здивувало. Ну, це означає, що все, вони його вже довели до тої системи, коли він розуміє, що втратити може не тільки бізнес, а й життя. Ось цей момент, напевно, настав, і це для нього єдиним був страховим моментом, коли він розумів, що вийти в публічну сферу, це означає фактично гарантувати собі більше недоторканності, більше мати гарантії недоторканності, ніж мовчати і в результаті, як то, що він сам говорив, бути ліквідованим через те, що він носій дуже чутливої інформації, і не тільки інформації, а фото, я думаю, що і відео, і аудіо матеріалів. Але система ця, от мені написав не один бізнесмен, який постраждав після цього, і каже, один з них мені написав, каже, тепер ти розумієш, чому 5 років тому я взагалі все кинув і перемістився за кордон. Я розумію. Я все це розумію. Я єдине, що не розумію, те, що люди бояться і не хочуть говорити про такі речі. Оце я тобі поясню, вибач, я тобі поясню. Точніше, може у мене бізнесу великого немає. Ні, по-іншому. Я поясню. До мене нещодавно прийшла одна людина і каже, Борислав, я готовий вам розповісти, от що, як, хто, де. Він коли розповів, ну, скажімо так, багато чого, що перетинається по сенсам з тим, що каже Ваганян, я кажу, давайте в ефір, давайте ви про це розкажете. Це ж дрони, це така історія. І він каже, ні, я не буду розповідати в ефірі. Я вам можу розказати, а ви розкажіть без посилання на мене. Я кажу, чому? Я хочу жити далі в Україні, а ці люди не дадуть. І оце сам найстрашніше. Розумієш? І, до речі, Ваганян теж почав говорити після другого замаху. Тільки після другого. І коли він вийшов на мене і запропонував оце, я був відверто здивований. Я взагалі спочатку вважав, що це провокація. Я тобі відверто скажу. І я почав... розумію, це виглядає, це такі речі треба перевіряти дуже сильно. І я закинув своїм, і коли вони мені, звідки в тебе це? Я кажу, перевірте, будь ласка, оце, а відео це, а оце, це щит, це може це ж... Ні, звідки? Я кажу, людина, яка це дає, це носій інформації. Що далі? Говорить, Береза, це Клондайк. Звідки? Я говорю, це збіг обставин? Справді, це справді збіг обставин. І те, що так сталося, я відверто здивований, але він говорить. Він говорить і розповідає. А інше, як ти бачиш, у нас все, що люди бояться. До речі, він звертався не до мене першого. Це найцікавіше. Інші відмовилися. І в другій серії, яка буде в середу, попри все, вона вже завантажена, вона вже є, і більше того, з нею вже попрацювали інші люди. Тобто воно все в середу вийде. Це буде друга серія. Дуже раджу 19:00 в середу подивитися. Там буде багато цікавого, я більше того скажу, що, як би так пом'якше сказати, там буде багато цікавого з того, що народ відверто здивує. Ну, наприклад, як СБУ дахує кол-центри і вирішує всі питаннячка, коли у яких кол-центрів з'являється. Я навіть один скрін зараз продемонструю, як затравочку. От такий. У Ермолаева малого обыски. В Киеве Кибера СБ. Киев, БЦ, граф Толстой, улица Льва Толстого, первый этаж. Понял. Це відбувалося Андрій Олегович Наумов. 20 липня 21-го року. До речі, можна співставити, чи були тоді процесуальні дії, чи не були в тому місці. І чому нічим не закінчилися. До речі, про це теж буде в тій серії. Там багато чого буде. Будуть прізвища, люди на посадах, сьогодні, які знаходяться, схеми. Ну, там неймовірно. Навіть дізнаєтесь дещо про взаємодію з російськими окупантами.
Багато чого цікавого. Тому не забудьте підписатися, поставити вподобайку і натисніть дзвоник, щоб першими отримати всю інформацію. Це Тому було вам б, до повідомлю- речі, дуже цікаво зробити так само тимчасову слідчу комісію у Верховній Раді з приводу шаленої ласка. корупції і можливої і підозр у державній зраді в Службі безпеки України. Я вважаю, що треба буде з колегами поговорити, і дійсно це була би дуже хороша ідея. Тест, до речі, і слугам народу на те, що чи вони готові будуть проголосувати за те, щоб створити таку тимчасову слідчу комісію і розібрати все це за молекулами, в тому числі і з конференц-зв'язком із Ваганяном, з запрошенням Баканова, із запрошенням абсолютно всіх там по вертикалі працівників СБУ, які працювали в той час. Тут було би дуже добре. Я розумію, чому деяким типу Укрправди не захотіли це брати. Укрправда, вона так має свою опціону позиційності, але з іншого боку, вони намагаються, все ж таки, я думаю, що через свого редактора вони мають зв'язки певні із РНБО, і оскільки це дуже і дуже болюча якраз історія безпосередньо для президента, то Зеленський, я думаю, просить, скажімо так, через Умєрова, теоретично, можливо, там, де він може попросити своїх там добрих знайомих в медіа, ну, скажімо так, поки що обійти цю увагу. Зараз неможливо буде це зробити. НАБУ і САП займаються цією справою. Мені це нагадує, в принципі, спроби Медведчука колись і власників тоді телеканалу «Інтер» у 2000 році купірувати касетний скандал. Тобто До речі, так, схоже, тому що і там таємно записували, і тут. Там спочатку робили вигляд, що ніяких записів не існує, давали просто заборону на всі телеканали, які були під контролем тоді адміністрації президента Кучми, але потім просто уже навіть тоді, коли не існувало такої кількості різних мережевих медіа, а основу складало телебачення, і тоді вже не змогли вже в той час при Кучмі ігнорувати касетний скандал і просто намагалися спрямувати його у потрібне для влади русло і, скажімо так, заплутати реальних, звідки реально йшло. Тому що всі розуміли тоді, що це російська спецоперація, але тоді з Росією політика була не сваритися, а дружити, і тоді вони не розуміли, що робити. Вони тоді боялися дуже, що по владі Кучми це буде надзвичайно сильним ударом, що власне так і сталося. Тому зараз, в принципі, засоби намагаються діяти такими самими. Спочатку будуть ігнорувати, але потім доведеться просто вже відкрити, скажімо так, інформаційні шлюзи, тому що робити вигляд, що нічого не сталося, в цій ситуації жодному медіа не вийде. Але якщо вони будуть продовжувати ігнорувати, це у мене тоді питання щодо вибірковості в антикорупційній діяльності тих медіа, які намагалися цей, скажімо так, просто жахливий контент, але надзвичайно важливий, який свідчить про те, наскільки великою і всеосяжною була корупція і зрадницькі настрої в Службі безпеки України перед повномасштабним вторгненням, то це свідчить про те, що наскільки вони керовані і наскільки вони не є відданими журналістським стандартам. Я просто говорю це як журналіст за фахом.
Так от, в мене зараз запитання до наших глядачів. Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, дивилися ви це відео, яке вийшло в мене в суботу на каналі, чи ні? І будете чи дивитися ви другу серію в середу? Напишіть, дивився, буду дивитися, або не дивився, не буду дивитися, або не дивився, подивлюся, або подивився, не буду. Неважливо, напишіть, мені дуже цікава ваша реакція. І скільки з вас подивилося це відео. Ну, а ще давайте проведемо перекличку по нашій традиції. Чи є, як завжди, тут центр Всесвіту, Троєщина, пиши про це, ну і інші міста, селища, країни, райони, пишіть про це важливо. Я графік наших глядачів ми завжди вивчаємо. Не забудьте все ж таки підписатися, щоб не пропустити нічого, поставити вподобайку, щоб підтримати канал, і поширити відео, щоб інші теж дізналися. Дивись, ти коли згадав, як Баканов в дьосна лупився з регіоналами, я зразу захотів тобі записати ще одне запитання, яке в мене було і так готове, але ну, от зараз воно просто проситься. Після оприлюднення інформації в ОП відбулася справжня істерика. Мені про це повідомило декілька людей. Я зараз після твоєї відповіді дещо продемонструю. Але вони, до речі, там депутати раніше називали Шапітолій в Офіс президента, а зараз вони кажуть будка. Ти, кажуть, нашу будку так розшатав. Але потім відреагував Баканов. Він на пафосі заявив. Задум зрозумілий. Продовжити дискредитацію Верховного Головнокомандувача за будь-яку ціну. Продовжити дестабілізацію монобільшості, щоб змусити Зеленського повторити подвиг попередника Порошенка по здачі ворогові території за сприяння ухилянта Берези. Саме це заявив Іван Баканов, виправдовуючись після оприлюднення інформації Сергієм Ваганяном про те, що організоване злочинне угрупування під керівництвом Баканова і Наумова творили там. Чому, як тільки друзяку президента ловлять на корупції, то він починає волати, що викриття його корупції – це в інтересах Росії. А хто ж привів в СБУ зрадника Наумова і зрадника Кулініча, обох яким висунуто підозри в держзраді? А хто ж займався отою корупцією? Тобто корупцією займатися можна, а викривання корупції – це завжди в інтересах Росії. От і скажи мені, будь ласка, от що це було? До речі, про ухилянта мені дуже сподобалось, бо коли я воював, до речі, за деякий час до початку повномасштабки Баканов втік з України. А коли я був в Києві 24-го і був поряд з людьми, які мені були не чужі, близькі, і це мої побратими стали, так от він був за кордоном. Коли я заходив в Ірпінь, він всмоктував пляшку за пляшкою італійського вина, про яке буде в 3-й серії. Недешеве вино, до речі, дуже недешеве. Я думав, раніше французькі вина якби дорогі, з'ясувалося, що є італійські дуже дорогі. А потім, і це, до речі, не тільки Бароло чи ще якісь, там дуже поцінювач став, як тільки дорвався до позиції. А потім він, коли я був в Запоріжжі Бахмуті, він ховав свого синуленьку в СБУ, надавши йому звання лейтенанта, і так заховав від мобілізації. І сам жодного разу не приєднався. Але з'ясувалося, що викриття корупції – це в інтересах Порошенка і дискредитації Зеленського. Ти можеш мені якось це пояснити? Я можу це пояснити тільки одним чином, що вони не можуть нічого відповісти по суті. Тому що, а що б тут відповідати? Ось все на долоні. Вони розуміють, що є повністю вся доказова база, що вони робили. Ну, тоді вони починають робити, одразу показувати і демонструвати, що це, ну, тут одразу ворожі сценарії включають. Тобто ворожі сценарії це не було брати на роботу Кулініча і Наумова, які співпрацювали із російським агентом Сівковичем в Москві і передавали всю інформацію про стан півдня і загалом про стан фортифікації, про стан підготовки України до відбиття повномасштабної агресії російської, до речі, якого не було, і це лише зміцнювало впевненість росіян в тому, що у них буде тут легка прогулянка. А про те, що як здавали північний напрямок, ці ж самі люди. Тобто це не було допомогою Росії. Допомогою Росії було те, що показати, що вони просто пачками бабла спакували Службу безпеки України, точніше не Службу безпеки України, а себе коханих посадовців Служби безпеки України.
Тобто тут можна там на Порошенка, можна на Трампа списати. Давайте ще там на кого? Давайте на Мерца спишемо, на Кіра Стармера, там на губернатора Гренландії, да? На парагвайську розвідку, на що завгодно. Насправді все це всі ці заяви, вони від відчаю, тому що вони не знають, що робити. І це спроба лише перевести стрілки зовсім в інше русло. Ясна річ, що вони зараз будуть робити, вони будуть з бізнесмена Ваганяна робити такого собі чорта просто в усіх абсолютно відношеннях. Тобто він буде винен так само, як і Порошенко, в усьому. Він і Авраама Лінкольна уб'є, і Кеннеді, і, ну, в принципі, тут немає меж фантазії. Там є працівники Національного меморіального кладовища, заброньовані їхні пропагандисти, які для цього будуть вигадувати таку чернуху, що можна буде в музей здавати все це діло. Але це вже не допоможе. Насправді не допоможе. Вони таким чином тільки будуть закопувати себе і замість того, щоб говорити про те, що друзів треба сажати, як Лі Куан Ю, він буде їх відмазувати. Але тут в даному разі дуже доречно було би згадати відоме прислів'я. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Так от, друзі Зеленського – це Баканов, це Міндич, це Чернишов, це Єрмак. І от якщо ви бачите таких друзів, то можете зрозуміти, що явно Зеленський не білий пухнастий, не той, який абсолютно нічого не знав, а він та людина, яка знала все, і мало того, свідомо оточувала себе цими людьми і давала їм всі можливості для того, щоб обдирати країну. Я, до речі, знаю ще одного Вову, який постійно каже, що всі його обманюють, він нічого не знав і взагалі. Теж живе він за поребриком і в Кремлі сидить, але дуже схожа модель поведінки. Він завжди нічого не знав, все без нього було. Це знову його обманули. І от так дивна модель поведінки. Хотілося б, щоб все ж таки президент України відрізнявся від російського диктатора. Скажи мені, будь ласка, а от нещодавно у Володимира Ар'єва вийшло розслідування про саботаж захисту енергетики від наслідків російських обстрілів. Наслідки ми всі спостерігаємо. Більше того, міністр Галущенко тоді зривав допомогу партнерів у встановленні розподільчої газової генерації, яка відверто могла би врятувати від блекаутів і, як мінімум, зменшила би дискомфорт життя українців. Зокрема, Південь опинився без японських когенераційних установок, про які Галущенко сказав, що вони нам не потрібні, і вся програма була взагалі зірвана. Відомо, що Зеленський обіцяв зайнятися децентралізацією ще в 2023 році, навіть була ідея, але постанова була заблокована Галущенко. То чи була якась реакція офіційних органів на це розслідування? Наразі поки що я зробив звернення відповідне до СБУ, але поки що у них є час для того, щоб відповісти на це звернення, тому що я дійсно вважаю, що це був свідомий саботаж, тому що у листопаді, 7 листопада 2023 року Рада національної безпеки і оборони, попри абсолютно всі перешкоди, які чинили навіть всередині Ради національної секретаріату РНБО, ухвалила рішення про те, що треба розвивати, життєво важливо для країни, розвивати розподільчу генерацію. Що таке розподільча генерація? У нас є переважно електроенергію виробляють дуже великі блоки. Що атомна електроенергія, що теплова, це великі такі ґрунтовні,
величезні електростанції, і гідроелектростанції десь на 10% від обсягу, як було раніше. Зараз це вже ця частина збільшилася. Але і малої генерації фактично не було. Ну, це уявіть собі, от така мережа, де стоять великі от вузли, які електроенергію виробляють, і є розподільчі станції, які її перерозподіляють, там те, що називають маневреною генерацією і так далі. Тобто, якщо вдарити по кількох вузлах, місто або там регіон всередині просто не буде мати навіть будь-якої електростанції, яка буде робити цю електроенергію. Так сталося в Одесі, так сталося в Миколаєві, так зараз відбувається в Дніпрі, Кривому Розі. І якраз це рішення про розподільчу генерацію зі встановленням газових когенераційних це одночасно, яке виробляє газ і тепло, або газопоршневих електростанцій, яка тільки електроенергію виробляє, то це була просто вимога. Далі, дійсно, Кабмін не зміг прийняти жодної нормальної постанови, тому що це блокував Галущенко, який вимагав розвитку ядерної електроенергії і купівлю російських генераторів в Болгарії, які можна було би встановити в кращому разі за 7-10 років. Але не було взагалі потреби у них в цій генераційній мережі, тому що її надавали партнери. А те, що надають, вони ж на цьому багато бабла свого корупційного не зрубають, тому що це дають. І в результаті було навіть, що коли від американських таких установок відмовились, зате купили від нових, які надавалися в рамках гуманітарної допомоги, зате купили одну стару. Від японських відмовилися, тому що Галущенко сказав, що нам це не потрібно, і в результаті 300 мегаватт електрики, які могли би зараз врятувати Одесу, Миколаїв, Херсон, Дніпропетровську область, вони в результаті опинилися, ці проекти, нездійсненними, а гроші, які уряд Японії давав на допомогу енергетиці України, вони пішли на закупку звичайних таких генераторів, які порозподіляли через бізнеси свої. А, наприклад, в Одесі мені потім з Одеси писали, що ці генератори японські, бізнеси, яким надали бізнеси близькі до влади, яким надали генератори, вони їх просто тупо попродавали в свій час. Я вибачаю, але ж це службова недбалість і невиконання. Це не службова недбалість, Слава. Це злочин. Я вважаю, що я це ж тобі кажу, це є злочин і плюс невиконання службових повноважень. Скажи мені, будь ласка, але справа в тому, що Галущенко, коли йому нещодавно на ТСК Гончаренко поставили це питання, він сказав: так у мене бачення було інше. Ну, так, да, у нього було бачення, що треба розвивати велику енергетику, а бачення у нього було інше. Ну, от так от, у нього кут зору. Але завдяки цьому куту зору і людина, яка займала посаду міністра енергетики, а потім цінний кадр перекочував на міністра юстиції, завдяки ньому йому сьогодні пів-України сидить без світла. Тому що ці програми були зірвані. До речі, коли я поставив це питання Шмигалю, Шмигаль почав розповідати про те, що скільки вони насправді багато установили такої генерації, росте процент жиров у маслі і так далі. Але єдине, де нормально встановили це, то було в місті Києві. До речі, в Києві, якби не 56 мегаватт когенераційних установок, вже встановлених на сьогоднішній день всередині 3,5 мільйонного міста, то після минулотижневих ударів, які сталися тиждень тому, ми б вже весь тиждень сиділи без світла взагалі. Тобто було би нуль. Не просто зараз там, де пару годин в день дають, десь пару годин, десь більше дають, а був би нуль.
От повний нуль. З метро, яке стало би, з трамваями, тролейбусами, нічого б фактично не було би. Тому в даному, і тут я вже хотів би тут про інший саботаж говорити. Тому що коли Зеленський і Кулеба, віце-прем'єр, почали там наїжджати на Кличка, що він не підготувався, а виявилося, що можна було би забезпечити там і одразу після за кілька днів вони понаїжджали і сказали, а тепер ми веземо те, ми веземо це, ремонтників додаємо. Тобто одразу додати ремонтників не треба було, треба, щоб кияни посиділи в темряві, щоб вони понаїжджали, настроїти їх проти мера, який вже і так багато достатньо зробив. Хоч там, може, там хтось до нього є претензії. Є, претензії до нього є, давай відверто. Але питання в тому, що 50, ну є факти, 56 мегаватт когенераційних установок в межах Києва стояли. І це питання, вони навмисно морозили і тримали в темряві людей? Фактично, так. Да. Я вважаю, що навмисно в Києві навмисно для того, щоб наїхати в черговий раз на Кличка. І це було абсолютно чітко. Зараз, виявляється, все є. Тобто минуло буквально пару днів і вже все є, все можна зробити. Ну, наприклад, якщо в Харківський міський голова завжди був в нормальних відносинах із Офісу президента, його ставили за приклад, то сьогодні інформація була про те, що після останнього обстрілу 400 тисяч харків'ян залишилися без світла. Ну, то ясна річ, що кацапи будуть нас обстрілювати. Так. Ясна річ було, що це четверта зима, що будуть такі речі. Але якби цією маневровою і розподільчою генерацією займалися раніше, якщо б не гальмував це особисто Галущенко, якби він не займався корупційними історіями, бо знову ж таки її надавали нам безкоштовно. Але на тому, що безкоштовно, ще раз, вони не заробили би. Ми потім бачили про всі ці двушечки, про всі ці історії на плівках Міндіча, про те, що і на захист було їм шкода грошей. Їм не треба. Вони б хотіли на обігу, то, що вони на закупівлях через прокладки свої, вони завжди стригли купони. Точніше, купу бабла, які скірдували у себе. А на тому, що на гуманітарній допомозі, коли тобі дають, ну що ти тут зробиш? Тут ти вже нічого, йому нічого не дістається. Тому йому було не цікаво це взагалі. Йому плювати було, як Галущенко, Зеленському, всім. В реальності плювати було на українців. Тому що якщо би Зеленський захотів, він би кожного дня контролював на програму встановлення розподільчої генерації і вимагав би від своєї вертикалі, яку він побудував. А так він нічого теж не робив. Сидів на цьому місці Рівно, їздив за кордон на всі переговори. Але щодо енергетики його не цікавило. Зате, коли дійсно в Києві сталася біда, треба було використати це для політичних історій. І це була дуже і дуже погана історія, тому що насправді все це свідчить про свідомий саботаж. Свідомий саботаж з політичною метою. Але навіть я тут знаю, що є саботаж не тільки в енергетичній сфері. Почекай, зараз поговоримо, але я хочу додати дещо. Знаєш, коли ти кажеш про те, що Зеленський щось йому цікаво, щось не цікаво, я можу сказати, що я знаю точно, що йому цікаво. Коли питання торкалося Фаєрпойнту, він дуже слідкував за те, щоб і замовлення були, і щоб системний підход до співпраці, і щоб їм надавали міжнародні кредити. І саме цю компанію вони з Єрмаком просували на всіх майданчиках. І саме на неї спрямовували допомогу наших західних партнерів. І неймовірна просто самовіддача якійсь приватній компанії. Звісно, що це просто збіг обставин. Просто так співпало. Зірочки так стали. Але якось дивно, щось зірочки не стало на когенераційні установки. І ще один момент. У Кличка зараз прямий конфлікт з Зеленським. Це всі бачать. До речі, за весь цей час він з ним навіть не зміг зустрітися. Це неймовірно. Він не хоче, це знають всі, демонструє зустріч з Кулебою, з Притулою, з Терненко, з Залужним, Кубраковим,
з Кличком не зустрічається. Це принципова позиція. Але зараз Кличко пішов в атаку. І я от побачив оце, я хочу тобі продемонструвати. На нараді з головами райдержадміністрації столиці ще раз акцентував на дорученні щодо прибирання від снігу льоду, дворів, тротуарів, зупинок громадського транспорту, пішохідних зон, балансових територій, закладів і підприємств. Дав час до сьогоднішнього вечора виправити ситуацію. Іначе буду звертатися до президента, який призначає глав районів без погодження з мером вжити кадрових заходів. Оскільки мер міста за прекрасним законом не може навіть догану винести голові району. Ти хочеш сказати, що якщо внаслідок так дивитися, то і голови району навмисно саботують і не прибирають вулиці, тож іде просто саботаж своєї діяльності. Що? Саботаж? Знову слово саботаж. І це, це очевидь для мене, тому що насправді деякі речі, які от є чіткий розподіл, що може міський голова, а що мають, згідно з цим згаданим законом про столицю України, а що мають робити голови райадміністрації. Так от голова, керівник міста не може призначити своїх там голів адміністрації, підлеглих йому, тому що вони підлеглі напряму президенту, бо вони призначаються президентом за поданням Кабінету міністрів України. Насправді це повний розбаланс історії з Києвом, і тому виходить, що мер Києва, будь-хто обраний киянами, він не повністю контролює ситуацію в столиці, тому що йому призначають людей, яких кияни не обирали. Тобто призначає президент, кияни за нього частково лише голосували. Але це не означає, що тут в даному разі, що він може втручатися у питання місцевого самоврядування. І це, до речі, вже питання законодавче, яке треба буде обов'язково перекривати, тому що в цій ситуації місто, воно відрізняється від області, хоч воно є окремим адміністративним регіоном, адміністративною одиницею, але не можна його прирівнювати до, наприклад, будь-якої із областей, саме через те, що місто, воно функціонує інакше, ніж велика територія. І тому говорити про те, що зберігати систему, коли мер міста не може призначити голів районів, а голови району безпосередньо відповідають за ввірені їм території, вони ж є розпорядниками коштів, які виділяються в даному разі на прибирання, як в цьому випадку було зазначено. То це не є нормальна історія. Тут треба дійсно розуміти, що Київ – це єдине велике місто, де існує подібний страшний розбаланс всередині влади. Що я тобі можу сказати? Погоджуюсь з тобою, і мені дуже не подобається взагалі. Зараз замість того, щоб Зеленський казав про те, що треба єднатися і бив в спину когось, замість цього треба все ж таки нічого не казати, а просто дійсно єднатися, особливо на тлі того, що нам загрожує найближчі дні. Ми про це поговоримо трохи згодом, але я спочатку хочу запитати тебе. Дійсно про саботаж, тому що саботаж в енергетиці – це ж не єдине місце. І сьогодні ж він відбувається не лише в енергетиці, в інших життєво важливих сферах. Хіба його немає? До речі, я забув один момент, дуже по енергетиці, дуже важливий момент, і він дуже характерний, що сталося. Так? Тому що в енергетиці деякі особи вже зрозуміли, що їм, у них будуть проблеми. І в результаті вони готуються в майбутньому до цих проблем. Володимире, звук не чую, бо готується... Є така компанія «Укргідроенерго». Вона володіє всіма гідроелектростанціями в Україні. Всіма. Це приватна компанія чи державна? Це компанія, акціонерне товариство, 100% якої належить Кабінету міністрів, тобто державі. І ця компанія замовила наприкінці грудня
іншому акціонерному товариству страхова компанія Колонейд Україна, страхування відповідальності вищих посадових осіб цієї компанії, гендиректора, голови, членів наглядової ради на 2 мільйона 380 тисяч гривень. І в результаті страхова сума, якщо раптом когось із них візьмуть вибачте, за тепле місце і посадять, то тоді страхова компанія буде виплачувати за юридичний супровід зі своєї кишені в розмірі 126 мільйонів гривень. У них є такий опціон на захист посадових осіб. Тобто, вперше в житті, те, що я бачу, представники державної компанії застрахувалися від посадки. Причому застрахувалися за кошти державної компанії. Тут все. Ну, мені цікаво, а в Верховній Раді після цього, можливо, там почнуть в Верховній Раді, в Офісі Президента, міністрів кожного можна застрахувати. От застрахувати міністра від переслідувань НАБУ. Для того, щоб із державного бюджету, для того, щоб потім... Чекай, можна їм не підказувати? Це джекпот. Ти розумієш? Це просто ну, я ж кажу, от є от Укргідроенерго, вони зробили просто фантастичну історію. От подивилися на все це, що відбувається, на всі ці розслідування, на все це, що вилазить, і застрахували себе керівники. Геніально. Від посадки. Геніально. Це геніальна історія. Але дивись, от я дуже тобі зараз не вдячний за те, що ти про це розповів. Тому що ці ефіри дивляться не лише для наших глядачів, а ще дивляться в Кабміні, дивляться в Офісі Президента, в СБУ, в прокуратурі, в ДБР, в Генштабі, всюди. І ти розумієш, скільки людей сьогодні ти підштовхнув до ідеї отримання неймовірного бонусу від служби на державній посаді. Ну, я думаю, що вони і так прочитали всі новини. Наприклад, треба то не знати. Там такі сарафан. Ти щось завис. Володимире, ти завис. Володимире. О, знову розвисся. Так що сарафанне радіо? Ну, сарафанне радіо в цій системі державній, воно працює краще набагато, ніж всі інші засоби комунікації, і вони один одного тут в таких питаннях чують краще, ніж наші з тобою ефіри. Розумію тебе, але дивись, ще раз, от нашим глядачам хочу звернути увагу. Ми розказуємо не тільки про схеми, ми розказуємо про те, на що треба звертати увагу. І акцентуємо увагу саме на тих питаннях, які повинні вирішуватись на державному рівні. Чим більше питань вирішиться, тим більша, не знаю, стійкість України. Це, мабуть, так треба казати. І, до речі, не забувайте, будь ласка, підтримувати канал. Це важливо, бо ваша підтримка дає допомогу каналу працювати далі. Підпишіться зараз на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте. А напишіть, звідки ви дивитесь, що ви думаєте з цього приводу. І не забувайте ставити вподобайки, бо це справді ваша реакція і допомога співпрацювати з алгоритмом YouTube. Дякую вам, що ви активні і не пасивні. Володь, скажи мені, будь ласка, але ж у нас є ще одна проблема, яка може стати ще більшою в енергетиці. Росія перейшла до відвертого ядерного шантажу. Ні, мова не про використання ядерної зброї. А спочатку Вашингтон-Пост пише, що Росія може вчинити щось жахливе, щоб підняти авторитет Путіна в світі, який фактично знищений після того, як була ситуація в Венесуелі, зараз в Ірані. Бачать, що ситуація відбувається на фронті, у нього нічого не виходить, і він може щось скоїти. І одночасно з цим президент України та ГУР виступили з заявами, не спільними, а окремими, але заявами про те, що є підготовка ударів по підстанціях на атомних енергостанціях. Дійсно, АЕС зараз фактично залишаються єдиними джерелами генерації електроенергії в країні. 3 АЕС. І противник про це дуже добре знає. Дуже добре. Якщо він хоче домогтися повного блекауту, йому потрібно буде атакувати ці об'єкти. А навіть не самі атомні станції, а підстанції.
І це несе загрозу, але що вони ж можуть і не влучити в підстанцію, а потрапити в АЕС. То які сценарії стають для нас неймовірнішими? Чому з'явилася ця інформація? І чому Росія переходить до цього шантажу? До речі, те, що Путін сьогодні намагається зробити з українцями, те, що нацисти робили з його сім'єю в блокадному Ленінграді, показує, що ментально він залишається нацистом. Але чому він зараз от на це перейшов? Що, це останній вже довід диктатора чи що? Які сценарії для України попереду? Зараз ставки піднімаються в усьому світі на всі питаннях, тому що Трамп зараз тисне на Гренландію, і це якраз є сигналом для Путіна, що він може таким чином грати в свою гру, тиснучи на Європу і на Україну з вимогою капітулювати. Тому в даному разі це є один із елементів. Росія завжди використовує тиск і погрози. Вони погрожують кожного разу, чим далі, тим більше. Інша справа, що коли ми бачимо просто те, що Путін завжди робить, він обіцяє, наприклад, в Україні повномасштабне вторгнення, але це повномасштабне вторгнення відбулося не в 2014 році, бо коли він там з кожного праски там російської це все лунало, лякаючи людей до жаху, а на 8 років пізніше. Тому в даному разі я вважаю, що поки що це йде просто психологічна операція, з тиск, але точно не варто викидати з поля зору саме можливість дійсно великого удару, який може дійсно стати таким геймченджером. Є вирогідність того, що він буде продовжувати відокремлювати наші електростанції від енергомережі, бо удар по електростанції – це вже ядерний тероризм. І, можливо, будуть і певним чином і ядерні сценарії. Я думаю, що це не буде атака прямо на якесь місто, але там завжди росіяни, я тут просто хочу завжди відсилати до першоджерел. Перше джерело, одне з перших джерел була там книга, яка улюблена книга Путіна про там письменник Юр'єв називався, який там просто складав цю план захоплення нових територій і так далі. Тому можливо, в тій книзі, я пам'ятаю, що був описаний ядерний удар, вибух в стратосфері, який мав подавити волю противника до опору. От така от була історія. Тому в даному разі Росія, вона як змія, завжди шипить, попереджає, але просто треба знайти ту історію, яка і свідчить про те, про що вона попереджає конкретно. І ясна річ, що вони будуть обов'язково будуть йти на ескалацію. У Росії немає іншого варіанту, тому що вона довгу таку позиційну війну, оцю шарпанину, вона економічно витримати не зможе. Інше питання, наскільки ми будемо готові. Тому що я вважаю, що тут дуже сподіваюся на нового міністра оборони Федорова, що він системно підійде до цього питання. Бо то, що я знаю, в наших, скажімо так, в нашій системі оборони проблем і навіть, можливо, саботажу теж вистачає. По-перше, то, що в системі протиповітряної оборони нас ніхто безпосередньо не відповідає за те, чому шахеди долітають вільно до столиці. Тобто там є кілька ліній, за кожну лінію є відповідальна система, але відповідальні особи, структура відповідальна, але якщо подивитися на результат, то коли вкупі виходить, що ніхто не відповідає
за те, що вони долітають так, ці дрони долітають так далеко. Мало того, у нас на складах є достатня кількість протишахедних засобів, які чомусь до цього часу лежали тільки на складах. Я не буду говорити дуже багато речей, я дуже сподіваюся, що зараз почнуться кардинальні зміни і в Генеральному штабі, і загалом в оборонному підході, тому що без цього нам буде дуже важко. І чим ми будемо слабшими, тим більша буде вирогідність того, що Росія піде от на такий геймченджер сценарій, коли буде дійсно вкрай серйозний удар, який може дійсно змінити ход війни і не стільки для України, скільки навіть для Європи. Але при цій історії, яка є зараз у Сполучених Штатах з Гренландією, шанс на цей сценарій підвищується. І тут в даному разі Америка грає з Європою, що вони готові начебто притиснути Путіна, але таким чином вимагаючи як плату за це Гренландію. І Європейський Союз зараз стоїть на такій розтяжці, що мені, чесно кажучи, я би їм не позаздрив. Мені, дивитися... Так, я тобі більше скажу, почекай, що ти кажеш, не позаздрив. Зараз взагалі Вашингтон Пост звертає увагу і інші, до речі, пишуть, що Financial Times пише, що тема України відходить на другий план навіть на Всесвітньому економічному форумі в Давосі через заяви Трампа і ситуацію з Гренландією. І пишуть, що ще 3 дні тому лідери ЄС готувалися провести цей тиждень у Давосі, переконуючи Трампа пообіцяти гарантії безпеки для післявоєнної України. Однак сьогодні вони взагалі сумніваються, що може про щось говорити з ним і довіряти його обіцянкам, і розкривають свої аналітичні записки щодо України, якби не всім вже американцям. Наскільки взагалі все серйозно і те, що варто робити у цій ситуації України? Дуже серйозно, і єдине, що було би нам треба зробити, це дійсно в питаннях оборони навести порядок і в питаннях дипломатії нарешті замінити лояльних на професійних і розширити команди перемовників. І без цього у нас шанси на успіх стають примарними. Проте досі цього не зроблено. І хоча я бачу, якщо в питаннях оборони вже почалися зрушення, слава Богу, я дуже сподіваюся, тому що це фактично остання надія України на те, що в системі оборонного відомства буде наведений хоч якийсь порядок. Але в дипломатії нам дійсно потрібні термінові зміни і залучення тих дипломатів, які є фаховими, але які на сьогоднішній день опинилися за бортом всіх перемовин. Вони могли би дійсно зробити все дуже і дуже якісно, тим більше, що в Майамі, зараз у Флориді, наша переговорна група, вона не може добитися успіху, і прямолінійні дії зараз вони ні до чого позитивного не призведуть. Тому в дипломатії потрібна ця зміна. Ну і розігнати корупціонерів і нарешті зробити коаліцію національної єдності або в парламенті хоч якось зробити так, щоб парламент не припинив займатися дурницями, а зайнявся євроінтеграційними законопроектами, справжніми, а не вдаваними, законопроектами, які підсилювали б оборону. Це все об'єднало би парламент. Це однозначно об'єднало би парламент. Але наразі поки що йде, як ми бачимо, на Банковій граються в політичні ігри. Якого хрена вони там граються? Коли вони будуть? Де вони будуть проводити вибори? Де вони будуть робити цю боротьбу? Їм треба поскручувати голову всім корупціонерам, розігнати всю цю систему свору. Зайнятися стабілізацією фронту. Зайнятися стабілізацією країни. Погоджуюсь на 100%. Більше того, ти знаєш, я вважаю, що тут якраз стара фраза сказана одним шоуменом: якщо ви і ми разом, то ми їх всіх. Оце треба робити, бо інакше виходить якось дуже погано. І щоб поставити крапку в цій історії, мені сьогодні одна людина з злих язиків з Банкової написала:
Ото ти нашу будку розшатав. Зараз лише це обговорюють. Це про історію про Баканова і Наумова. Наші будуть намагатися тебе і Ваганяна приклеїти до Петра та вкидами дискредитувати тебе та його. Поки лише така стратегія. І ніхто не розуміє, як він вийшов на тебе. До речі, я сам не розумію. І в нас тут реальна паніка. Розворушив ти кубло, начальник в шоці знову ножками топає. Ну що ж, будемо чекати на вкиди, вони як дурні діти, але це не допоможе. І ти знаєш, там надіслали одну фоточку для того, щоб підняти людям настрій. Я покажу, як це зробили підписники, а вони зробили з цього неймовірне відео. Демонструю. Ні, не демонструю. Не дає показати. На жаль. Значить, наступним разом. Дякую тобі за це. І хочу сказати, що от просто поки говорили, це прийшло. І хочу сказати ще одне. Я хочу тобі щиро подякувати за те, що ти приходиш, піднімаєш складні теми, даєш відповіді і пропонуєш. Останнє найголовніше. Тому що не тільки треба критикувати, а треба ще й пропонувати. Ти це робиш. Дякую. А тобі витримки. Всі ці історії, насправді, і наїзди, вони для них будуть лише як бовтання того, хто в'язне в болоті. Чим більше бовтаються, тим глибше будуть загрузати. Дякую. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па. Друзі, дякую вам, що ви дивилися цей ефір. Далі, використовуючи це критичне мислення, вміння аналізувати, працюйте з цією інформацією. Будете розуміти, які сценарії найвигідніші для України, а головне, що треба зробити для того, щоб Україна отримала більш позитивний результат і держава, і суспільство. Дякую вам, що ви активні, що ви не пасивні. Дякую, що, як я і просив, ви не забули не тільки підписатися, а ще й поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Слушайте, я знаю все це, якщо чесно, я сам втомився від цього, але як тільки я це говорю, величезна кількість людей згадує про це і робить. Я дякую вам, справді, що ви допомагаєте каналу працювати. Якщо б не ви, нічого б не вийшло. Більше того, якщо б не ви і не ваша увага, не вдалося привернути увагу всіх інших, наприклад, справи з Бакановим, до інших справ, яких багато вже вирішено і до допомоги нашим Збройним силам. Я дякую кожному, хто своєю активністю і непасивною позицією допомагає на всіх напрямках Збройних сил України. Це найголовніше. Тому гуртуємось навколо ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйте ЗСУ. Робіть все можливе для того, щоб ЗСУ були сили і можливості чинити опір ворогу. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою майбутнього, і єдина сила, яка є найкращим перемовником з окупантами. Тільки ЗСУ, ніхто будь інший. Дякую вам, тримаємося, гуртуємось навколо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.